Мені ж ви найдорожчі. Правду казали на форумі міста, що тут жити і харчуватися дорого. Так, я з командою перевірили. Суми – не дешеве задоволення. А далі – з трасі за ревізором. А там притула, у якого хобі заощаджувати. Адже досі мені винен гроші за таксі і за останній обід. Економний притулок буде реагувати на дороге місто Суми. Простежте за цією реакцією. Не ходіть по інших каналах. Я і команда. Ми любимо вас. І оце мені каже жінка, яка позичила 700 баксів на нову сумочку, а потім сказала, ти ж благородний, прости. Прощаю, Ольга Михайлівна, залишусь джентльменом. Єдине, що скажу, панове, стара добра українська приказка має своє продовження. Кажу, що незваний гість гірше татарина, а гірше, ніж незвана Фреймут, взагалі немає нічого. Принаймні так зараз вважають у Сумах, де закінчила ревізію Ольга Фреймут. Це «Страсті за ревізором», я Сергій Притула, ми починаємо. Ох, і відмієте лес, ох, і відмієте лес Фреймут у Сумах. А розпочалося все з того, що Оля вирішила розпочати з кардинальних змін. Зокрема, назву готелю «Шафран» Фреймут замінила на готель «Шахрай». Чому так? Зараз побачимо. Скандальні подробиці ревізії більше, ніж показали у ревізорі у нашому сюжеті. Це готель «Шафран». «Шафран» вважається найдорожчим закладом міста. Ходімо на ревізію. Як вас звати? Дар'я. Ви чотиризірковий готель? Так. А покажіть, будь ласка, сертифікат про чотиризірковість. Сертифікат відповідності. А де це чотиризірковість? Чотиризірковість немає. Схоже, у мене були такі друзі в Лондоні, бандюги, вони документи підроблювали. У них теж так в комп'ютері були різні такі сертифікати. Ні, ні, я просто кажу, я ж не кажу про вас. У мене такі друзі були, я з такими дружила. Авторитетами. Я не бачу вашого сертифікату. Церковість, ви, напевно, вам наснилось. Ні. Шукайте документи, добре? Добре, дякую. Бо я не знаю, як до вас звертатися. Чотиризірковий готель, тризірковий готель, шарлатан готель, хто готель? У мене 107. А ви шукаєте сертифікат? А ви хто? Я сотрудник служби безпеки. Мене звати Володимир. А чого ж ви, Володя, носитеся сумками? Ви ж охорона, у вас інший статус. Якби ви були чотиризірковий готель, у вас би мав бути ліфт. Але у вас його немає. Я не знаю, як ви, а мене, наприклад, дратує, що сейф дуже маленький. Так, перстень в нього можна покласти і сховати. А хочу залишити щось більш цінне, наприклад, пальто моє. Не хочеш, щоб покоївка його носила, поки тебе немає в номері. А як його витягнути? Так, стоп. Для того, щоб відкрити сейф, потрібно коректно ввести ваш персональний код. Теж коректно. Раз. Ну не працює. Ей! Моє пальто! Я залишила в своєму сейфі пальто і не можу відкрити сейф. Чи могли б мені допомогти його відкрити? Номер 107. Здравствуйте. Будь ласка, допоможіть мені. Ура! Дякую вам! Дякую вам дуже. При вас і все справді. Ой, дякую. Скоріше всього, я на батарейки. Бачите, ціли батарейки. Власники готелів, робіть людські сейфи, потреби людей збільшуються. Нехай не будуть більші. Ціни високі. А чого у нас тільки кошти? Чекайте. Кускус. Закуска скраба 430 гривень. Можете ви мені в номер принести шашлик з ягнятка? Тут дуже брудно. Ходіть в ванну зазирнемо. Який грибок, фу. Подивіться, аби як зальопаний. Це гидота. Ой. Не зачиняйте, будь ласка. Да? А чо? Ну, тому що вона в номері, а я тут. А, це так має бути? А чому? Тому що ви, ну, набрали відразу гості, і мало як тому щось зробити. Ви жартуєте? Ні. Ви зараз як сутенер, який привів повію. Ні, це не так. Я не бандит, вами. Два. Два мужчини со мной. Виходьте, будь ласка, в мою номер, до побачення. Не зліть, не зліть. Девушка, я не могу вас оставити. Якщо вона вийде, можете закрити і продовжити ніж. Виходьте, будь ласка, пані офіціантка. Це нормально? Звісно. Це вперше. Це дуже соромно, це правда. Якщо вам подобається таке становище, я тут з вами розрахуюся. До побачення. А гріш то повію привів. Супер. На всю Україну. Обідно очень. Принесла сертифікат.
Де тут сказано про чотиризірковість? Ну, тут немає в цьому чотиризірковість. Ну, цей сертифікат, от що сказано іменно чотиризірковий, він знаходиться в сейфі директора. Ну, так як директора зараз немає. Сертифікати завжди знаходяться на рецепції. Готелю передати директору. Нас... Є правила зберігання сертифікатів. Дякую, Даш. На вас охорона чекає, бачу. Угу. Відбулася ревізія у готелі «Шафран». У Сумах я дуже хочу з вами поділитися враженнями. Готель «Шафран» – особливе місце, бо він вдає себе. Вдає себе чотиризірковий готель, але сертифікату і доказу немає. Тому в мене є всі підстави вважати, що «Шафран» – це підробка. «Шафран» виявився у Сумах не шафраном, а банальним духмяним перцем. Враховуючи брехню, а також проблеми з обслуговуванням і чистотою, звісно, рекомендувати готель «Шафран» у Сумах ревізор не може. За цієї ревізії хочу закликати до нашої студії офіціантку Катю Цимбал та охоронця Володимира Шматова. Ваші оплески. Отже, якщо я все правильно почув у сюжеті, то ви, Володя, сутенер, який привели повію. Ну, здравствуйте. Нібито. У мене є на цей счет інше мнение. Високий рівень безпеки. Вот. Це основні принципи роботи цього готелю. І як би ми переживаємо не тільки за гостей, ми переживаємо за наш персонал. Вашу позицію я розумію. А, Кать, це правда, що ви після ревізії плакали? Ні, це не правда, але я була дуже огорчена тим, що произошло. Що саме вас збісило найбільше? Сравнення, яке підібрала Оля Фреймут, іменно ця ситуація нагадує мені, наче сутенер привів повію. Сравнення, по меншій мірі, оскорбительне. Ви не пробували від пані Фреймут сатисфакції, щоб вона вибачилась? Ні. Може, варто було? Звісно, слідувало б. За цим я і прийшла. Катя, простите, Оля вас не обижала. Оля вышла в коридор, говорила с Владимиром и сказала ему, что вся ситуация напоминает сутенера, который сопроводил вас вообще. Извините. Никто не обижал. Эта фраза, позвольте сказать, эта фраза была повторена 3 раза. И Оля Фреймут посмотрела потом конкретно на меня, мне в глаза. Повторила эту фразу 3 раза. 3 рази? 3 рази. А, я вас зрозумів і почув. У нас сьогодні в студії є шеф-редактор ревізору Анна Жижа. Також у нас є сьогодні експерти, які допоможуть розставити крапки над «і». Адвокат пані Наталя Цоцка. Київський ресторатор пані Лена Столярова. Ваша колега-готельєр Ірина Пшиная. І Міша Плотніков, який розбирається у всьому. Скажіть мені, будь ласка, Володимир, а що дійсно у вашому готелі трапляються такі ситуації, що потрібно охоронцеві супроводжувати працівника, який приносить замовлення в номер? Во избежание цих ситуацій проводяться такі міри. Одна справа, якби там в номері сиділо 3 здорових мужика, які п'ють горілку, і ви розумієте, що коли Катя до них заходить, може хтось її вщипнути, а це не бажано, бо вона хороша тендітна дівчинка. Інша справа, коли там знаходиться нібито не зовсім схожа на бандита Ольга Михайлівна Фреймут, плюс з камерами. Ну... Чи була така крайня необхідність вашої присутності? Дійсно, необхідності як такової не було. Но, тем не менее, исключений нет ни для кого. То есть, будь то Ольга Фреймут, либо 3 мужика с водкой. Вы просто обидели нас, как ну, порядочных людей и журналистов на работе, подозревая нас в том, что мы можем обидеть Катю. Давайте так, я делал то, как меня проинструктировало мое начальство. То есть, как мне было велено, так я и поступаю ну, в этих ситуациях. Пані Ірина, ви готельєр, яка управляє 5-4-зірковими готелями. А скажіть, будь ласка, у ваших готелях теж працівників рум-сервісу супроводжує охорона? Ні, звісно. Чому? Ну, во всіх 4-5-зіркових готелях, як мінімум, є камери наблюдення, які встановлені на етажах. І, відповідно, співробітники служби безпеки, вони не супроводжують своїх колег в кімнати. Такі рішення не ми приймали. Вам потрібно, мабуть, побесідувати зі своїм руководством, тому що на самом деле своїми інструкціями вони провоцирують гостей
И вот тут я поддержу Олю к тому возмущению, которое она высказала. Учитывая нынешнюю ситуацию в стране, так, по-моему, вообще нужно повысить меры безопасности. Катя, вы в рум-сервисе давно работаете? Да, трех лет. Скажите, вас хоть раз за 3 года кто-то пальцем тронул в номере? Гости были разные, и присутствие сотрудника службы безопасности в некоторых случаях спасало от конфликтов. Когда пьяные мужчины, то, о чем вы сказали. Почему, если ресторан принимает заказ вечером и слышит, что голос, ну, что язык заплетается, почему у вас нету среди сотрудников мужчин, к примеру, которые работают в вечернюю смену? Я переконую, что это питание зараз не до Кати. Я думаю, что это питание до власника цього бізнесу. Давайте закличемо директора готелю «Шафран» Олександра Ігнатовського. Добрий, пан Олександр. Добрий. А скажіть, будь ласка, це, ну, в принципі, стандартна практика в Сумах, щоб працівницю рум-сервісу охорона супроводжувала, а так от ногою тримала двері? Ну, во-первых, никакой трагедии вообще в этом нет. То есть, и если бы не Сумы были в напряжении весь город в ожидании Ольги Фреймут, и не ее, скажем так, репутация, которую мы же видим, и скандалы, и перескандалы, этого точно не было. Вы вважаете, что охоронець вашего готелю зробив все правильно, так, згідно інструкції? Нет. С этим я не соглашусь, но, тем не менее, инструкции как таковой не было, но помочь официанту дойти, донести блюдо, в этом тоже это нормально совершенно. Почекайте, да. Вы меня зараз трошки заплутали, а я, в принципе, не дурний хлопец. Отже, Володя каже, что он діяв згідно посадових инструкций. Вы зараз скажете, что посадових инструкций таких нібито и не было, а Володя помогал принести Каті тацю с їжею. Ну, секундочку, это же было в разное время. То есть, я, насколько я осведомлен, этот человек является директором с недавнего времени, а когда мы работали, это было еще до Нового года. Присядьте, будь ласка, я все правильно розумію, пан Олександр. Тобто, ви тепер новий керуючий цього готелю, так? Скажіть, будь ласка, ви вже були керуючим готелю на момент, коли відбувалася ревізія? На той момент – ні. На той момент ви не були керуючим? Так, так. Зрозуміло. Кать, ви зараз працюєте у цьому готелі? Ні. А ви? Ні. А чому ви не працюєте? Вас звільнили? Я ушел по соглашению сторон. А ви, Кать? Сменилось руководство, мне сказали, что сейчас идет реорганизация графика, и я буду выходная, а потом просто не перезвонили. Вы звільнялися уже при Олександрі, чи ще до його? Да. При Олександрі? Да. Тобто ви за згодою сторін звільнили Володю, і це ніяк не пов'язано з ревізією? Абсолютно. І Катя теж позбулася роботи, не пов'язано з ревізією? Абсолютно. Катя, де ви зараз працюєте? В тату-салоні. Ясненько. А чого не підійшли новому керівництву? Мені не об'ясняли причини. Мне даже не сообщали сам факт увольнения. Просто не перезвонили. Чекайте, а у вас была трудовая книжка? Подождите, а вы не были оформлены в гостинице? Нет. Катя, у вас была трудовая книжка в отеле? Нет, в отеле не было. То есть вы работали как? На каком законодательном подгрунте? Ни на каком законодательном основании. Ну, я вам скажу, что быть такого не может. Так кто же? Ну, кто же сейчас врет? Простите. Я хочу уточнить, что я работала при прошлом руководстве. Меня просто, когда сменилось руководство, они поставили даже в известность. В нашей ситуации, сегодняшней, такого нет и быть не может. И мы не берем обязательства Почекайте, по старому вот руководству. Вот передо мной сидит девчина, которая работала в отеле «Шафран». Это зафиксировано в сюжете программы «Ревизор». Катя каже, я була не оформлена, мене звільнили так, що навіть, ну, просто зі мною вже ніхто не зв'язувався. Просто поставили перед фактом, ти вже тут не працюєш. Не було у вас бажання переглянути якусь внутрішню політику при новому власнику? Можливо, ця дівчина гарно працювала, треба було її офіційно оформити, сплачувати за неї податки. Ми не можемо відповідати по обов'язкам бувшого руководства і бувшого власника. Вот. І у нас нет проблем. Ні з охраною, ні з сьогодні, ні з ким. Ну, понятно, вони вже у вас не працюють, у вас нема, нема людини, нема проблеми. Кать, вот вы приехали обиженные на Олю Фреймут и хотели сатисфакции от нее. А мне кажется, у вас сейчас есть шикарная возможность гораздо больше сатисфакции и, возможно, возвращение на работу с оформлением. Может мне уже не нужна эта возможность. Все и так сложилось отлично с трудоустройством, поэтому... Друзі, я хочу, щоб ви нагадали ще один момент, який був під час цієї ревізії. Це момент, який пов'язує Ольгу Фреймут з сейфом. Давайте разом пригадаємо те, з якою радістю, я б навіть сказав, нездоровим блиском у очах
Ольга Михайлівна запихала в сейф пальто. Я не знаю, що і сподвигло її. Будь ласка, я вперше хочу в історії нашого шоу запросити у нашу студію сейф. Дякую. Дякую. Я зараз спробую пригадати. Такой же, між прочим, крошечний. Ну, так. Гостиниця «Шафран» не такі сейфи, я підтверджую, у мене теж була сейфом проблема. Це традиційно люди залишають на зберігання в сейфі, так? Тобто люди можуть залишити якісь прикраси. От, телефон можна залишити, так? Паспорт можна залишити, так? Ну, тут все нібито адекватно люди залишають. Можна залишити гаманець, в якому є гроші. От, печінь. Передаю вітання нашим адміністраторам з прекрасним почуттям гумору. Печеньки і годинник. Це все те, що ми звикли бачити. Є, звичайно, одна претензія в мене так само. Зараз в світлі того, що всі люди ходять з гаджетами, дуже багато людей, виходячи кудись помандрувати, не можуть залишити, наприклад, планшет, який великий, він не влазить в такі речі. Але те вже менше з тим. Аня, ти як шеф-редактор і людина, яка роками знає Ольгу Фреймут. Скажи мені, будь ласка, чому Оля запихала в сейф пальто? Ну, власне, я знаю руками її рівно стільки, скільки і ти. Я не розумію, чому тебе це дивує. Для кого-то саме дорогое в житті – це печенька. А для Ольги Михайловны – пальто Дольче Габбана. Претензия в том, что сейф крайне маленький, и в него не влезают важные вещи. Все гаджеты должны входить, безусловно. Это дорогое и важное носитель информации. Давайте подякуем боженьці за то, что Ольга Михайлівна не запхала туди свого йоркширського терьера.